Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, минулого тижня, думаю, всі з вас звернули увагу на страшну новину. Це затримання на нашому Донбасі терористами дітей, підлітків, яких окупанти звинувачують у диверсійній діяльності. Я прошу, покажіть цих хлопців, які затримані. Подивіться на них, будь ласка, колеги депутати, я хочу, щоб побачила вся країна. І коли хтось із вас буде говорити, навіщо нам Донбас і чому ми маємо його повернути до України, я хочу, щоб ви пам'ятали про цих дітей. От їх затримали тільки за те, що вони люблять Україну. Їх затримали, звинувачуючи у тому, що вони там вчиняли якісь диверсійні акти. Я не знаю, що вони там вчиняли чи не вчиняли. Але те, що роблять терористи, затримуючи дітей, це варварство, це не, абсолютно нецивілізовані, нелюдські відносини. Я хочу, щоб вся країна знала прізвища цих дітей. Богдан Ковальчук, Арсеній Белавін, Владислав Пазушко, Денис Хмеленко, Ярослав Миронов, Максим Солодовников, Денис Коваль. Їхня вина тільки в тому, що вони люблять Україну і хочуть жити в Україні. Я звертаюся до президента і до української влади. Радикальна партія вітає зусилля правоохоронних органів і президента, спрямовані на звільнення заручників. Минулого тижня ми бачили, що кількох заручників було звільнено із багатомісячного полону. Але я окремо хочу привернути увагу до саме цього найкричущого факту – затримання і тримання в заручниках дітей. Я прошу президента на максимально високих рівнях, скрізь, на переговорах, на будь-яких переговорах піднімати питання звільнення цих українських дітей. Окремо я хочу звернути увагу парламенту, депутатів до долі 2 мільйонів українців, які через російську окупацію і російську агресію втратили свій дім на Донбасі, на Луганщині, на Донеччині. Цих людей сором'язливо називають переселенцями. Це українці, такі ж, як ми. Але в них сьогодні немає дому, у них немає роботи, і вони вважають, що в них немає майбутнього. Я хочу сказати цим людям, що Радикальна партія пам'ятає про них і докладе всіх зусиль до того, що про цих так званих переселенців, а насправді наших братів і сестер українців, пам'ятала українська влада. Ми вимагаємо передбачити в державному бюджеті видатки на оплату житла для переселенців, на працевлаштування, на влаштування їхніх діточок у дитячих садках і школах. Це наші українці, яких ми повинні захистити і зробити все, щоб вони якнайшвидше повернулись додому. Дякую вам.